Кожного разу, коли Олена переступає поріг рідної школи, хвилюється. Вона була відмінницею, активісткою, спортсменкою, яка неодноразово захищала честь школи на змаганнях та олімпіадах. В цій школі пройшли її 10 щасливих років. А тепер Олена приводить сюди свого сина. Ця школа оставила в моїй душі незгладіме впечатлення, слід. Здесь прошло моє дитинство, становлення як чоловіка, як личність. В цій школі мені привили саме основне, яке має бути в чоловіці. Принцип честі, справедливості, стремління к новим знанням, стремління к новим можливостям. Сьогодні її Андрій в 4 класі. Він відмінник, вчиться із задоволенням і говорить, мама для нього – приклад для наслідування. Я своєю мамою горжусь, я буду старатися вчитися, щоб їй не було стидно за мене. Завжди раді бачити своїх випускників, вчителі. Кожен учень залишає свій слід в начальному закладі. Олену пам'ятають тут дуже добре. Це був організатор. Організатор, такої творчої личності. Бігала, бігала, за всіх все організовувала, за всіх все допомагала. Ну, я думаю, вона не тільки мені допомагала, а багатьом учителям. Вот. Ну, в принципі, хороший організатор. Олена Харчевна говорить, щасливих людей можуть виховати лише справжні кваліфіковані педагоги. І дуже важливо, в яких умовах вони працюватимуть, як оцінюватиметься їхня праця. І завдання влади – зробити так, аби вчителі отримували гідну заробітну плату, а діти – якісні знання. Я вважаю, що спільними зусиллями ми зможемо цього добитися. Я підтримую ініціативи нашого президента і хочу, щоб ми всі вместе і сообща зробили так, щоб наша школа, наша країна була краще і щоб ми з рівень наших учителів, цей високий рівень професіональний, який був, вивели ще на більш високий рівень і підтримували його, щоб нам не було впоследствии стидно за своїх дітей, які тут у нас вчаться в нашій країні. Новий навчальний рік розпочався, і нехай він принесе лише позитивні емоції як дітям, так і дорослим, нові знання та впевненість у кращому майбутньому.